1 січня 2016 року у дію вступив новий закон України про металургію та метрологічну діяльність, аби захистити споживачів. Результат перевірки, на жаль, не був позитивним. Підтвердилась неприємна реалія. Споживачів обраховують. Представники «Житомирстандарт метрологія» розповідають, як захистити себе від обману. Можуть кожен день обманювати, якщо продавці не додержуються вимог законодавства. Споживачі послуг повинні бути вимогливі до цього, більш вимогливіше ставитися. Ми завжди на ринках є контрольні зважувальні пристрої. Ми можемо перевірити вагу товару, того, якого купляємо. І ми повинні вимагати від продавця товару документу, який засвідчує те, що засіб вимірювальної техніки, тобто ваги, вони є повірені в законодавчому порядку. На ринках, магазинах та супермаркетах продавці часто обраховують споживачів. Існує безліч механізмів обману. Засоби вимірювальної техніки, а саме ваги й гирі, накручують не на користь покупців. Як обважують? Значить, це різниця в тому, різниця показника вагів на місці придбавання і на контрольних вагах. Це по-перше. По-друге, невірно виставлені ваги. І, по-третє, що ваги інколи, а дуже часто у нас виставлені під вуглом. І споживач навіть не бачить, як, що там зважують. Перше і головне правило покупця – бути уважним. Тільки так можна захистити себе від обважування і зайвих витрат, наголошують представники «Житомирстандарт метрологія».